Кстати, здорово, це мій новий влог. Той влог буде трошки сумний, тому що я буду проводжати свого друга Вову. Він йде, він, короче, виїжджає з України. І зараз, походу, ми останній раз йдемо з ним гуляти. Я вже, типа, трошки грубше вдівся, тому що там на дворі дуже сильно холодно. І на дворі вже темно. З двору, напевно, я нічого знімати не буду, бо не буде видно. Ну, от і все. Я вже його чекаю годину. З абонентом за його рахунок. Сума на вашому рахунку недостатня для виклику. Зачекайте, будь ласка. Встановлюється з'єднання. Клас. Ну, зафоткай. Що я зафоткаю? Для чого? Просто. На всяку пару. До старе? Пояснюю ситуацію. Я зараз йду в магазин купити собі, напевно, якісь кросівки, тому що цілу осінь і зиму, я думаю, я в венсах тільки одних ходити не буду. Мені вже і мама каже: Юра, сидіти як діти, а ти осінь, зима, літо, ходиш в тих венсах зі шмати, як мама каже. Так що йду собі вибирати, може, якісь кроси. От тільки де той магазин, я не знаю точно. Він десь вроді мав бути тут. Але вроді його тут і нема. Сам магазин, саму назву і то все я показувати не буду, бо скажуть, що реклама. О, є, я його знайшов, да. До речі, в мене вже 470 підписників на Ютубі. До мене тепер якась бабулька щось на городі робить, так типу дивиться, йде пацан з камерою і говорить в камеру. Сам до себе. Наркоман! Коротше, що я хотів вам сказати. В мене вже 470 підписників. Ну, типа, вже майже до 500 доходимо. Вже майже 100 тисяч переглядів загалом. І в честь такого свята я хочу щось таке зробити. Ну, типу якесь відео, може то буде влог, може то просто буде окреме відео.
в честь 500 підписників, в честь 100 тисяч переглядів на Ютубі. Ну що я від вас хочу, щоб ви написали мені в коментарі, що мені зробити, там може щось може дурне, може щось то. Я з того всього виберу щось одне і зроблю. І вже точно зроблю, я тепер даю слово, що я точно зроблю, тому що минулий раз я теж обіцяв, але так і нічого не зробив. Але тепер я говорю точно, тому що це свято для мене і отак от. Так що чекаю ваших ідей, чекаю то, щоб ви написали мені щось. Якщо щось підійде, то я виберу. Якщо нічого не підійде, то я сам може щось придумаю. Але, коротше, поможіть мені і все буде круто. Все. Наркоман! Та я пісею. Все, я пустяв. Вырубать. Да. Шики-шики, Дэн. Ай, мама, шики-дэн. Як же я ненавиджу таку погоду. Зі всіх боків паде, зі всіх боків вітре, зі всіх боків з тою парасолею сраною ходити. Вона відкривається, то не відкривається, то її вітер вообще перегибає в різні сторони. О, фак. Дощ валить, короче, жопа, жесть. Добре, що я прийшов вже хоч до хати, хоч щось в тому дні класно. Йоу! Дивіться, що я маю. Знімав відос. Я як придурок скачу.